Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні із спеціальним випуском до Дня захисника і захисниці України, який цього року відзначаємо 1 жовтня, про військових, які захищають незалежність, в яких умовах і що їм доводиться переживати щодня, мені розповість Богдан Климчук, який буквально на декілька днів перебуває у Луцьку у відпустці. Вітаю тебе, Богдан. Привіт, Богдан. Радий тебе бачити. Пропоную нашу розмову побудувати таким чином, щоб пояснити тим людям, які далекі від реалії війни, які, можливо, байдуже ставляться до новин і до того, що відбувається на фронті, аби пояснити дійсно ту ситуацію, яку переживає кожен із військових твоїми очима. Ну і, звісно, можу ставити якісь питання, що стосуються безпосередньо військових дій, на які повністю маєш право не відповідати. Почну із того, на якому напрямку зараз ви. Ти безпосередньо знаходишся у 100-й бригаді, тобто і де ви зараз? На Харківщині. Десь конкретно ти не можеш сказати? Район Купінська. Які бойові ваші завдання, чи про це можна говорити? Ну, звичайно, що основне бойове завдання – це перемога. Це основна наша задача. Ти був підприємцем, власником туристичної агенції. Зараз яка твоя робота у війську? Ну, я служу зв'язківцем і виконую ще 1001 задачу, як завжди. Тому, в принципі, це зовсім для мене нова професія. Але ну, 1,5 роки справляюся ще. Чи проходив ти якесь навчання для цього безпосередньо в армії? Чи можеш про це розказати? Так, звичайно. Я проходив навчання буквально місяць часу, що мене відправили. Але можна сказати, я пішов служити зв'язківцем відразу. І основне навчання – це практика. Зрозуміло. Як змінилося взагалі ось військо, армія за ці 1,5 роки, так як ти кажеш? Адже це великий термін і навіть обладнання, наскільки я розумію, воно вже за цей час осучаснилось. Звичайно. Тобто я можу говорити там про свій підрозділ, з того, що я бачу. Якщо ми починали без старлінків, практично без нічого, то зараз ми вже на крок вперед, але це не означає, що можна розслаблятися, тому що цього все одно там недостатньо, тому що ворог теж не спить і підтягується по багатьох речах, і робить різні пакості. Ось, і доводиться все одно постійно, як то кажуть, теж еволюціонувати і диверсифікувати різні ризики. Тому що, ну от, нещодавно сталінки працювали, потім раз і перестали працювати, розумієте? І до цих всіх викликів треба бути готовим. Власне, про це щойно буквально хотів уточнити, яка зараз із ними ситуація, тому що попередньо оновлю інформацію для глядачів, поясню, що Starlink – це супутниковий інтернет, який дозволяє отримувати доступ до всесвітньої мережі будь-де на всій планеті. Власником компанії є Ілон Маск, і, власне, в залежності від його настрою, наскільки я розумію, на жаль, в українських військових або є цей інтернет, або ні. Хоча, наскільки мені відомо, уряд США фінансово якимось чином забезпечує цей так зв'язок. Ну, разом з тим, попри, можливо, там різне бачення багатьох питань у нас і в Ілона, він все одно залишається людиною, яка з приватного бізнесу, а найбільше, можна сказати, спонсорувала Збройні Сили України. Цього теж не можна відкидати. Його вклад досить великий. Звичайно, що виключно сподіватися на одні сталінки не можна, бо сьогодні є прихильність уряду Сполучених Штатів, вони взяли під контроль цю компанію, я так чув теж з новин. Але треба бути готовим до різних випадків. Продовжу розмову безпосередньо із твоєї відпустки, яка зараз відбувається. З якою емоцією ти повертаєшся додому на Волинь? Я ось бачив історію, здається, в Фейсбуці в потязі Інтерсіті.
І ти от похвалив, в принципі, потяг як цивільний транспорт, а не військовий, який є там на фронті. І був щасливий від того, що повертаєшся додому. Відверто кажучи, я вперше їхав в Інтерсіті, хоча він вже довгий час якби, ну, функціонує. І в мене в більшості часу не було відчуття, що я в Україні, тому що по якості, ну, самої подорожі, ну, це вже такий хороший європейський рівень, відверто сказати. Неочікувано навіть. Тому що там і кафешка є, і там досить приємно, бо кондиціонер працював, зручні сидіння, тобто хороший сервіс. Ти дивишся, ну, реально дуже приємно. Ну, і плюс, звичайно, він везе тебе додому, це вдвічі приємніше подорожувати. Швидко, якісно, класно. Тому з якою емоцією? Та, звичайно, з хорошим почуттям ти повертаєшся. Звичайно, що перші дні, от по першій відпустці, так, як пам'ятаю, воно тебе не відпускає десь днів три ще. Ти все одно своїми думками там, і так само зараз я ще так більше там, ніж тут в Луцьку, ще не усвідомлюю до кінця, що я вдома. От повертаючись фактично через всю країну, з Харківської області так, на Волинь, чи розумієш ти, що люди все ж таки живуть так само війною, як військові, які повертаються і навіть вдома не можуть ще певний час адаптуватись до цивільного життя? Ну, відверто кажучи, можна бачити, кожен бачить те, що він хоче бачити, звичайно. Якщо ви хочете бачити людей, які опустили руки і кажуть, все, там, здаємося, давайте будемо тільки відпочивати там, дану його і тому подібне, ви це будете бачити. Але я бачу більшість людей, які, ну, от, все-таки настроєні боротися, скільки б це часу не зайняло, от скільки це вже буде, іти до перемоги. Не до миру, а в першу чергу до перемоги. А як би ти з тими, хто, як ти кажеш, готові тільки розважатися, готові опустити руки, тому що, от я говорив нещодавно з психологом і говорив про людей, які часто кажуть, що ми вже втомились від війни. І я просто не уявляю, як цю фразу можна чути військовому чи сказати військовому, який приїхав, будучи тут в відносно мирних містах. Ну, відверто кажучи, я з першого дня розумів, що так буде. І, ну, воно навіть є абсолютно очікувано, тому що ми вже з 14-го року воюємо. І це все вже, можна сказати, частково пройшло, ми пройшли це. Тільки зараз це в зовсім іншому масштабі, значно більшому масштабі. І когось переконувати, та ні, звичайно, нема сенсу в жодній мірі, просто треба, мені здається, в більшій мірі вести роз'яснювальну роботу для тих, хто ще вагається. З тими, хто не хоче і там шукає, як десь скластись в коробку і виїхати в коробці там за кордон, чи знайти тисячу, так, в бебі-боксі, чи знайти там тисячу один варіант, як відмазатися, це їхня проблема і їм з цим жити. Але я впевнений, що, ну, от зараз є 10 мільйонів чоловіків, які призовного віку, які підходять по, ну, всіх показниках, так мовити. Ну, я особисто не вірю, що серед них не знайдеться хоча б мільйону, який там зможе замінити тих, які поранені, які там по тих чи інших причинах не можуть далі продовжити службу. Тому я оптимістично настроєний, аби тільки було побільше зброї, аби наші західні партнери нас не підводили, а ми точно переможемо в цій війні. Просто з західною зброєю це буде значно швидше. А чи розумієш ти тих людей, які відверто говорять, що от їм страшно? Їм страшно бути поруч з тобою, з іншими військовими там на Сході?
Ну, всім страшно, це нормально. Набагато гірше, якщо людям не страшно. І вони думають, що вони безсмертні і тому подібне. Це нормально, але, як правило, от мені сподобалася фраза, коли ми їхали під Бахмут, і один із колег сказав, що, каже, головне перші там три дні. От якщо ти там перші три дні себе нормально поводиш, не панікуєш, то воно якось іде. От. І так воно і дійсно. Тобто ти собі оці перші три дні, бо ти малюєш якісь зловісні картинки в своїй уяві, а потім ти приїжджаєш і, да, це, ну, звичайно, що в якійсь мірі така лотерея, так? Але, ну, геть не так все страшно, як ти собі це там уявляв на початку. А як? Ну, як по-іншому? Ну, що ми там? Ну, все, здаємося, розходимося, ну, надто багато ми вже витратили і втратили, щоб можна було зараз здаватися і не йти до кінця, до перемоги. Будучи тут в тилу, чи відчував ти коли-небудь якийсь дискомфорт при спілкуванні з цивільними? Тому що, от, знову ж таки, повертаючись до своєї попередньої розмови в цій студії з психологом, ми обговорювали, що перед тим, як запитувати військового про якийсь досвід, про якісь такі, можливо, тригерні речі, які можуть траплятися на війні, потрібно обов'язково про це запитати. Чи є те, що цивільні, можливо, некоректно роблять? Ну, знаєш, Богдане, я особисто не зустрічав. Мене більше тригерить, коли я бачу, от я їхав біля променя і перекладають бордюри. Читаю в новинах 60 мільйонів на знов до ремонт, там ще якісь, не знаю, там кущики, може, посадять на проспекті Волі. Ось, я розумію, що це чиїсь життя. І я цього, це мене тригерить. Бо таке враження, що ми вже перемогли, і, ну, все в нас так класно. От, і військо там, не знаю, в кожного там по хаймерсу, джевеліну під подушкою лежить, і все супер. Та ні, ну, у нас в зв'язку там передали тапіки 1943 року. Ну, це такий апарат, який тако крутиш і там дзвониш. Ну, чесно, це все, оце от тригерить. В першу чергу не люди, а відношення місцевої влади до того, що ремонти виявляються важливіше. Не, я би не говорив би, мене би не тригерило, якби це були інвестиції в якісь енергоощадні технології, якісь альтернативна енергетика, сонячні батареї, щоб цих людей було світло і тепло. От я би це сприймав би адекватно. А коли я їду і бачу, що перекладають бруківку, садять кущики, ну, кемон, яка різниця, які ці кущики, якщо його буде топтати чобіт окупанта? Ну, це оце тригери. Така ситуація по всій країні, ось, ну, ти подолав якийсь шлях, можливо, був в інших містах? Чесно кажучи, Луцьк не є унікальним, але мені здавалося, що наша громада набагато якась відоміша. На жаль, я помилився. Взагалі, чим відрізняються міста там, на фронті, ось, ти кажеш, в районі Куп'янська, наприклад, і тут, коли ти повертаєшся? Які вони? Ви знаєте, скажу так, що ми настільки, можна сказати, споріднені з Сходом, тому що в нас якісь були дуже дивні такі от ці технології, так, які запускалися російськими політтехнологами, от, що от перший сорт, другий, що ми різні. Це абсолютно не так. До нас просто чудове ставлення місцевого населення. Місцеве населення, от де ми зараз перебуваємо, от сільське, на Слобожанщині. Ну, чесно сказати, неочікувано приємно вражає своєю щирістю, бажанням допомогти. Це, ну, реально нічим не гірші українці, патріоти, ніж там волиняки, там галичани чи якісь інші там західні українці. Абсолютно однакові, абсолютно ти дивишся в їхні очі, бачиш підтримку і розумієш, що, ну, не можна ні п'яді здавати цієї території, треба вгризатися,
і деокуповувати це все, щоб воно чим швидше закінчилося, щоб ці люди могли нормально жити. Ну і так само і ми на Волині. А за емоційною складовою, чим відрізняються населені пункти тут і там? Чи так само люди готові там якось розважатися, чи якісь концерти, навіть якщо вони на підтримку ЗСУ, чи щось подібне? Ну, відверто кажучи, давайте будемо розмежовувати, напевно, межі, куди прилітає і куди менше прилітає. Тобто, якщо ми беремо, умовно, як ми були під Бахмутом, там, які там концерти, коли там кожен день прильоти і так, зранку до вечора питання тільки частоти і питання, наскільки близько там до тебе, умовно, впало. Ти їдеш, а ландшафтний дизайн змінюється, тому що там же там хати немає, там немає. І, звичайно, що люди там не так, як в Луцьку, взагалі думають, так? Їм думка одна – вижити, тепло, вода. І просто, щоб було щось поїсти, щоб це все пережити. Тобто, там немає цього на Сході. Говорячи про те, що ми єдині українці, чи то на Сході, чи то на Заході, чи нормально, коли люди там на Сході, як ти кажеш, під Куп'янськом, під Бахмутом, думають про те, як взагалі вижити хоча б тут, в Луцьку, наприклад, ходити в якісь розважальні заклади чи щось подібне? Ну, давай будемо розмежовувати, бо чи ходити просто, щоб сходити в кіно, наприклад, Довбуша. Я хочу піти на Довбуша подивитися в кіно, тому що я таким чином перезавантажусь трішки. Якщо люди будуть жити тільки війною, однією, це ні до чого хорошого не приведе. Тому що війна, на жаль, швидко не закінчиться. І ворогу було б, напевно, добре, щоб ми були всі подавлені і там хворі, і все б собі втримали. І це все одно, як-не-як, психосоматика, і воно буде ще гикатися нам не одне покоління. Ось. І відходити від цього треба. Але, знову ж таки, наскільки відходити? Тобто не виходити з барів, просаджувати всі гроші на розваги і виключно жити як до війни і робити якусь собі там таку стіну, так? Що от мене це все не турбує, а я в своєму мікросвіті і далі продовжую жити, як нічого не відбулося і не відбувається. Це ненормально. Ось. До фестивалів, інших речей, мені це дивно деколи, коли ти бачиш там якісь концерти і там все там 10% на ЗСУ, там, це там, тобто якісь речі, які, можливо, не на часі там проводити, так? Але от тільки за рахунок того, що ми там зберемо, пару там гривень, і це вже, окей, нехай же проводять там. Це ж вони ж збирають там на ЗСУ. Тобто тут треба дивитися, скільки користі від тієї чи іншої події. Якщо це просто фестиваль, там, якийсь фестиваль, я до цього відношуся негативно. Якщо це дійсно якесь культурне, хороше, цікаве явище, то чому і ні? Я завжди був за розвиток навіть туризму і під час війни, тому що люди мають якось відходити. І це йдеться не настільки про там якісь розваги, як банально психологічне перезавантаження і фізичне відновлення. Ось. І Волинь для цього класна, тому що природа, от після особливо перебування на півночі Волині, коли ми тут стояли, я як такий багаторічний турист, такий завзятий, я для себе відкрив кучу цікавих місць на нашому Поліссі. І здивований був, наскільки класні є місця, про які ми не знаємо. Ось. Про туризм одразу уточню. Під час минулої своєї відпустки тобі навіть вдалося виїхати за кордон і повернутися. І перед ефіром ми спілкувалися, і ти казав, що це абсолютно можливо навіть от для військових. Як? Це, в принципі, є така норма Кабінету міністрів з січня, що військовим дійсно дозволяється виїхати за кордон під час планової
відпустки. Угу. Абсолютно та ж сама процедура, як звичайної відпустки. Військовослужбовець зобов'язаний написати рапорт, подати його, і тут уже все залежить від командування. Якщо командири бачать, що ризик там, що ця людина там якось буде неадекватно себе поводити, чи не повернеться, ну, можливо, там під час служби якісь були нюанси, угу. і там командири, ну, не впевнені, то це одна там справа. Коли бачать, що людина там прослужила нормально, ну, в нас жодних проблем таких не чув, щоб виникали, щоб когось там не випустили. Командир підписує, і тоді на руки видається звичайний відпускний талон і витяг з наказу. З ними людина їде за кордон, пред'являє на кордоні угу. військовий квиток, відпусковий талон і витяг з наказу, угу. і цього достатньо, щоб перетнути. Правда, я переїжджав особисто там під берегом, і були дуже здивовані, ну, там, прикордонники, що вас там, випускають? Ой, у нас ні, там ще не випускають, і деякі просто ще не знають, але потім знають в керівництво, і жодних проблем, ну, не виникало. Я знаю, що з нашого батальйону багато хто їздив, і ні в кого жодних проблем не виникло. І всі повернулися. Тому що це питання, знову ж таки, довіри. Якщо людина захоче втекти, то вона може і втекти, в принципі, ну, і з місця безпосередньо, і з місця безпосередньої служби. От, тому, ну, я впевнений, що статистика загальна по Україні, ну, досить непогана. Я не чув, принаймні, жодного прецедента, там, що хтось не повернувся. Не повернув. Зрозуміло. Далі безпосередньо хочу поспілкуватися про побут і про трішки про війну, якщо дозволиш. Так, будь ласка. Розпочну із такої м'якшої теми. Це взагалі про побут військових. Чи достатньо їжі? Чи є можливість десь сходити в лазню? Чи якось час від часу там перевдягнутися, відпочити? Розкажи, як це от в твоєму випадку? В моєму випадку проблем з харчуванням жодних немає. Mm-hmm. Говорю, як є, тому що, ну, довгий час нас там кормили, і зараз там кормлять. Я собі готую там сам, тому що я трошки там на іншій дієті. Mm-hmm. Ну, от з чим, а з харчуванням, що з першого дня, що зараз, жодних проблем не виникає. Тобто це є, і слава Богу, і смачно, і плюс місцеве населення вам теж ніколи не дасть пропасти, особливо на Слобожанщині. В перші місяці, я пам'ятаю, здається, навіть забороняли брати щось від цивільних. Ну, вони, напевно, зараз вже... і зараз не сильно вітається. Ну, але відверто кажучи, коли ти знаєш, хто це тобі дає, ну, наприклад, я як десь, ну, поселяюся в якомусь селі новому, так, разом з своєю військовою частиною, в першу чергу я взнаю, де є корова, щоб взяти молочну. Я знаю, де ця людина живе. Я беру там той самий сир і тому подібне, і, ну, доповнюю свій раціон. І я знаю, де ця людина живе. І ця, як правило, ці люди дуже, ну, такі відкриті, хороші. Ми не беремо безкоштовно, ми платимо. І жодних проблем немає. Там наша господиня, в якої ми живемо, ну, живемо умовно, так, то вона там, ну, намагається по максимуму нам щось там, ну, там запропонувати, там, наприклад, можете сходити там на город, там нарвати помідорів, там огірків, тобто городину, все інше. І так, ну, в більшості люди дуже відкриті і максимально так хочуть допомогти. Ну, а от про цей побут, там вбиральня, лазня, перевдягнутися. Є у нас в нашому батальйоні, є лазня, причудова, помитися є. Бувало, що не було води, то, ну, ми там самі собі гріли воду і забезпечували побут. Ми були під Бахмутом, то, ну, їздили, навіть знімали квартиру, коли от, ну, ще не було все налагоджено, там, наприклад, заплатили пару гривень, поїхали, помилися всі, і питання закрите, тобто навіть таким чином. І є ці різноманітні такі засоби, як сухі душі, угу. тобто якщо вже геть немає нічого. Я вперше в житті, ну, був здивований, що можна й помитися і вологими салфетками, і все нормально. Ну, це такий новий досвід, це нормально, абсолютно.
про війну вже ближче безпосередньо. Так. Росіян бачив? Тільки полонених. Тобто, ну так, щоб там в об'єктив там чи чогось ні, а полонених бачив. Що ці люди говорять? Ні, я з ними не спілкувався, відверто скажу. Я їх просто бачив здалеку і не мав особливо великого бажання, відверто кажучи. Вони мають так само спорядження чи щось подібне? Чи, не треба, чи це так само, як ватники? Ну, як ми оцінюємо так здалеку? Я би недооцінив. Ну, мені дуже особисто не подобається, коли там починають «А, що там, там русня, вони там дурні, тупі, не мають нічого, там, ми їх там зараз візьмемо палки і там каміння і все закидаємо, бо вони тупі дурні». Ну, як бачите, тупі дурні, ми вже півтори роки з ними боремося. І повірте, FPV-дронів на багатьох напрямках у них не менше, ніж у нас. І ті снаряди не особливо у них закінчуються. Так, ми теж підтягуємося нормально, але ну, не треба недооцінювати ворога. Кажуть військові з тими, якими я спілкувався, що найгірше, до чого неможливо звикнути, в принципі, так, про що ти казав, можна там звикнути до побутових умов, там, до адаптуватись до їжі, до ще чогось. Це до смерті побратимів. Чи так є і в твоєму випадку? Ну, це найважче. Це найважче, ти до цього, ну, від цього ніяк не застрахуєшся. І маєш це сприймати, ну, от так є. І ну, тут, як то кажуть, просто без коментарів. Зрозуміло. Найстрашніший момент, ти можеш взагалі от якось його описати? Чи був він в тебе якийсь один, чи це, можливо, декілька навіть епізодів, враховуючи вже тривалий час у війську? Ну, звичайно, що в кожного є свої якісь там моменти. От, тому що там ну, не буває, якщо ти в цій зоні, там, звичайно, що ризик завжди є, але ну, я не думаю, що варто це зараз там описувати і розповідати. Тобто, звичайно, що були. Ну, якось після війни я вже розкажу. Зрозуміло. І ще питання про безпосередньо побратимів. А ти казав, що можеш на них покластися. Ті, хто десь там навіть мали можливість виїхати за кордон, повернулися так само, як і ти. Але чи є ті, хто, можливо, розчарувався і так само от, опустив руки? Ну, звичайно, що є, це як великий колектив, є люди, які думали, що воно все ще минулої осені завершиться, і такої мотивації немає, як вона була там в лютому-березні минулого року. Але ну, це одиниці, все одно всі хочуть перемоги, абсолютна більшість хочуть перемоги якомога скоріше. І надто багато ми вже втратили наших побратимів, особливо якщо брати навіть ну, те, що під Бахмутом я можу стверджувати однозначно, що кожен кілометр відновлений це було чиєсь життя і не одне, то ну, надто велика ціна, ми надто велику ціну платимо і заплатили, щоб зараз здаватись і казати, ну все, там розходимося. Ні. Йдемо до перемоги. Я думаю, це тебе часто дуже запитують, і ти відповідав вже частково в нашій розмові про те, що війна надовго, але все ж, всі чекають перемоги, і питання одне, коли вона буде? Я можу сказати такий прогноз, коли ми будемо усвідомлювати себе більше українцями, будемо розуміти, що ну, треба перемагати і себе в першу чергу, треба перемагати себе в мові, спілкуванні, переходити на українську мову, переходити з російської церкви подалі. От. Треба усвідомлювати, що ти українець, не давати хабарів і боротися з такими явищами. І тоді дійсно це буде перемога. Тому що, як-не-як, виграє економіка. При любій зброї, при будь-якому там розкладі, все одно в підсумку переможе той, хто довше протримається. Ну, в цій війні тим паче. Тому це надовго, і ну, перемога буде в першу чергу, коли і ми і себе почнемо, як українці, більше перемагати.
Ти в нашій розмові вже згадував про те, що замість інвестицій в бруківку чи в асфальт, краще би це робили в альтернативну енергетику, наприклад. Ні, я скажу, що в першу чергу краще б інвестувати все-таки у Збройні Сили України. Це найкраща інвестиція місцевої влади. Але я ще б з розумінням би відносився, якби це було в альтернативну енергетику чи в захист тих самих електромереж, підстанцій і тому подібного. Але в першу чергу Збройних Сил України. Гаразд, дякую, що поправив. Але тоді от продовження, моє питання в принципі, чи розумієш ти, якою буде зима і як її можна буде пережити? Тому що минула була досить складною для всієї країни, враховуючи енергетичну складову. Ну, я їхав, по дорозі дивлюся, трансформатори везуть. І водій зупинився з'їсти хот-дога. Я до нього підходжу, кажу, і як, кажу, ви багато там возите, там підсилюєте, оновлюєте, каже, цілий рік. Тобто цього року, каже, буде все набагато веселіше. Ну, я йому вірю. Я впевнений, що цей рік ми пройдемо краще, ніж минулий. Але для, наприклад, своїх близьких, ми вже купили генератор там, умовно, там якісь екофлоу і тому подібні речі, тому що треба бути готовим до будь-якого, ну, до будь-якої ситуації. Тому віра є в те, що пройдемо краще, але готуємося набагато серйозніше, ніж минулого року. І останній на завершення, напевно, це про експертів, які говорять про війну. Я тобі поставив декілька питань там прогнозних, про те, що відбувається зараз і так далі. А є ті, хто не вилазять з екранів телевізорів і розповідають про те, що відбувається на фронті, якою буде зима, коли буде перемога через 2-3 тижні. Чи дійсно можна довіряти подібним експертам? І, можливо, є хтось в твоїх фаворитах, кого дійсно можна слухати? Це дуже хороше питання, Богдане. А мені здається, що зараз ти візьмеш таку кожного другого, і він вже експерт і все знає. А в Фейсбуці скільки цих експертів? О, Боже, хоч бери і не заходь. Ну, відверто, я можу сказати особисто, що я дивлюся. І по досвіду там найменше нахрюків. Ну, я особисто дуже довіряю Тарасу Чмуту і його фонду «Повернись живим» і оці їхні поплави. Тобто, якщо рік назад там, умовно, вони обговорювали, сказали, та будуть в нас і «Абрамси», і будуть у нас F-16, все буде, і за «Хаймерси» так само говорили. Тобто їхні прогнози справджуються. А різноманітні там Арістотелі, тих, що все за 2-3 тижні, ну, вибачте, це смішно. Тому, якби, дивлюся особисто Дикого, бо це весело, і він теж досить таки, ну, говорив, коли буде важко, він і говорив, що буде важко. Коли буде легше, теж говорив. Ось. І всі вони з таких адекватних, ну, зводять, спільно доходять висновку, що ще все попереду і нема чого розслаблятися, треба ще дуже багато зусиль прикласти. Ну, а Стерненка забув, да, Стерненка теж дивлюся. Ну, в принципі, це досить непоганий контент, теж раджу. І, можливо, в нашому ефірі зможеш розворушити тих людей, які ну, трішки забулися, що війна триває, до того, аби скинути 50 гривень десь на якусь банку, чи то на великий якийсь збір замість ранкової кави. Чи є в тебе що сказати тим, хто відкладає подібні гроші десь для себе чи для якихось там власних потреб? Богдане, ну що, тут я можу сказати тільки одне. Не будете допомагати нашій армії, то дуже швидко прийдеться допомагати армії окупанта. Тому все в ваших руках і в ваших кишенях. Дякую тобі, Богдан, що погодився, все розповів, що можна було. Звісно, я сподіваюся на нашу скорішу зустріч, чи в студії, чи поза студією, вже із перемогою і, не знаю, можливо, за чашечкою кави чи щось подібне. Дякую тобі за твою і відданість Україні, за боротьбу за незалежність і за твою внутрішню силу. Дякую. Навзаєм.
Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, адже кожна гривня, чи то навіть декілька гривень, вони можуть допомогти у боротьбі над ворогом. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.